Ми вітання 13 в Україні. Про найважливіші події станом на цю годину розкажемо просто зараз. Один український військовий отримав поранення на Донбасі. Минулої доби бойовики здійснили 16 обстрілів з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Окупанти гатили поблизу Павлополя, Гнутового, Широкиного, Красногорівки, Кримського та Новомихайлівки. А з мінометів калібру 82 мм накрили наші позиції біля Пісків та Водяного. За даними розвідки, минулої доби одного окупанта було знищено та двох поранено. Від опівночі на Донбасі обстрілів не зафіксували. Підрозділ десантно-штурмових військ провів тренування на Приазов'ї. На 8 бойових вертольотах наші військові перемістилися на один із флангів оборони. Підрозділ виконав завдання із захоплення вигідного рубежу, зупинив противника, що намагався прорватися в глибину оборони, а потім повністю знищив умовного ворога. За результатами тренування десантники довели, що готові виконувати завдання за призначенням. Питання російської агресії проти України обговорять на парламентській асамблеї Ради Європи. Сьогодні у Страсбурзі розпочинається зимова сесія ПРЄ. Термінові дебати щодо ситуації в Азовському морі заплановані на ранок 24 січня. Нагадаю, у 2014 році через незаконну анексію Криму російську делегацію вперше позбавили права голосу, а її членів – права обіймати посади голів комітетів. На знак протесту, з 2016 року Росія не бере участі у сесіях асамблеї. Далі до столичних новин. У Києві чоловік підстрелив перехожого, який заступився за жінку. Поліцейські затримали підозрюваного. Інцидент стався напередодні на вулиці Тампере. За даними поліції, між подружжям виник конфлікт, який переріс у бійку. Свідок події вирішив захистити незнайому жінку. Однак її чоловік розлютився, вдарив перехожого, а потім дістав травматичний пістолет та вистрілив йому у живіт. Потерпілого киянина госпіталізували, а 57-річного зловмисника затримали. Йому загрожує до 7 років ув'язнення. Парубок кинувся з мосту метро і дивом вижив. Поліцейських одразу ж викликали очевидці. Коли патрульні спустилися на набережну, то побачили, як чоловік вилазить з води. Його посадили в машину, щоб зігрітися. Чоловік був нетверезий. У куртці, яку він залишив на мосту, знайшли телефон і паспорт. Потерпілий пояснив, що стрибнув через сімейні труднощі, бо напередодні посварився з матір'ю і дівчиною. Пільговики їздитимуть громадським транспортом за новими правилами. Що змінилось, знає Наталка Білогорова. Вона першою почала подробиці на прес-брифінгу і готова поділитись подробицями. В столиці змінюються правила проїзду в громадському транспорті для пільгових категорій населення. Незабаром лише кияни, які отримали картку киянина, зможуть користуватися громадським транспортом безкоштовно. Коли запрацює система, хто матиме право на пільги і як це працюватиме, дивіться в нашому сюжеті о 17:00. У столиці відкрили меморіальний барельєф головному отаману та голові директорії ОНР Симону Петлюрі. Скульптура з'явилась на одноіменній вулиці. Наш Вадим Ярошенко вже побачив барельєф і готовий поділитися подробицями. Вадиме, вітаю, розкажи детальніше про скульптуру. Олександре, моє вітання. Завершується офіційна частина відкриття барельєфу Симону Петлюрі, якраз як ти зазначила вже в анонсі, на тому місці і на одноіменній вулиці, і на місці, де в січні 1918 року тривала боротьба військ ОНР з більшовицькими заколотниками. Урядовці і ті, хто брав участь у відкритті цього барельєфу, сказали, що подія надзвичайно важлива для сьогодення, оскільки Симон Петлюра був одним із символів боротьби за українську державність і незалежність. І вони згадували, порівнюють ті часи, які були у 1918 році, і як саме сьогодні Україна так само виборює свою незалежність. Ну а сам барельєф можна буде бачити з кількох напрямків, із бульвару Тараса Шевченка, із прилеглих вулиць. Він якраз відніється на будинку з одноіменною вулицею Симона Петлюри. Ну і нині в столиці, де активне обговорення, аби крім барельєфу також встановити пам'ятник. Однак поки що місце та коли він саме з'явився, тримають у секреті. Студія. Вадиме, дякую за інформацію. Вадим Ярошенко про відкриття меморіального барельєфу Симону Петлюрі. До сотої річниці Дня Соборності України у центрі столиці відбулась хода. Кілька десятків людей рушили від стели Незалежності на Майдані до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, де учасники Народного руху виступили з промовами. А завершилася хода біля Києво-Печерської лаври. Там напередодні Дня Соборності презентували грушник Національної єдності та провели спільну молитву.
Мета заходу – показати, що Україна єдина, про те, що ми пам'ятаємо нашу історію, про те, що ми хочемо, щоб сьогодні Україна відбулася цілісна, незалежна, щоб у нас був мир в країні. І ще раз показати людям, що ми є. Украина есть, Украина будет. Я считаю правильным прийти к человеку, который стоял у истоков украинской государственности, который боролся за то, что сегодня, может быть, как-то ушло на нет за независимость, за настоящую независимость Украины. Саме у ці хвилини Національному Києво-Печерському історико-культурному заповіднику із нагоди 100-річчя Дня Соборності України презентують рушник національної єдності. Його створювали більше 1300 майстрів. Пропоную подивитися це наживо. Привласнити. Ми погоджувалися його передати в фонд держави чи музей. Колись Ющенко обіцяв створити музей українського рушника. Отут є частково рушники, а в нас їх тільки дома десь біля 1000 штук, різних, старовинних. Коли ми повезли в Італію і там робили висновку, італійці просто, знаєте, шаленіли від такої творчості. А коли я почав розповідати на базі нашого рушника про історію нашої землі, і мер Порто-Гуаро, я таке місто, у мерії ми презентували, почув, що рушники наша... Більше про унікальний рушник не пропустіть в наших наступних випусках. Цей рушник, нагадаю, створювали понад 1300 майстрів. І більше подробиці розкажуть наші журналісти вже о 15-й. Далі про спортивні перемоги. Коли завзяті українські дівчата за щось беруться, то успіх неминучий. Так, ще кілька років тому в Україні не було і натяку на жіночий хокей. А сьогодні українська збірна повернулася з кваліфікаційного турніру у Південно-Африканській Республіці із перемогою та путівкою на чемпіонат світу у дивізіоні 2B. Суперницями України були Бельгія, Гонконг, Болгарія та господарки турніру ПАР. І наші дівчата здобули перемогу в усіх матчах. На світових змаганнях дівчата зіграють вже 2020 року, адже тільки у квітні відбудеться цьогорічний чемпіонат, у якому візьмуть участь Тайвань, Ісландія, Нова Зеландія, Туреччина, Хорватія та Румунія. За його результатами найслабша команда вибуває, а Україна замість неї вступає у боротьбу. Дівчата обіцяють на світовій першості докласти усіх зусиль, адже так приємно співати переможний гімн України. Мурашки по коже, дрожь в голосі, коли ти поєш гімн, це взагалі ще дівчинки, які рядом сюди обнімають, ну, просто не передати словами. Успіх в тому, що ми з першого дня вірили в себе, кожен ігрок вірив в свого партнера, тобто ми підставляли друг другу плечо. Тобто у нас була железна дисципліна, у нас був чіткий графік, режим, ми признані самодисциплінованою командою, порядок був во всьому. І мені здається, з цього починається порядок, коли є в голові, і з цього починаються всі перемоги. Перша ракетка України Еліна Світоліна пробилася до чвертьфіналу відкритого чемпіонату Австралії, який проходить у Мельбурні. Українська тенісистка здолала американку Медісон Кіз із рахунком 6-2, 1-6, 6-1. Наступною суперницею Світоліної стане переможниця дуелі Наомі Осака з Японії та Анастасія Севастова із Латвії. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день обіймів. За традицією, цього дня можна ділитися теплом навіть з незнайомцями. Свято виникло у 70-х роках, спочатку серед студентів, а далі охопило увесь світ. Існує навіть повір'я, що під час дружніх обіймів люди обмінюються душевним теплом. Психологи ж рекомендують обійми як ліки від депресії. Науковці відзначають, що доброзичливі дотики підвищують імунітет, стимулюють центральну нервову систему, підвищують рівень гемоглобіну у крові, а також іншого гормону – окситоцину, що викликає доброзичливе ставлення до інших людей. Ой, не підходьте до мене близько, бо я перше буду вас обнімати. Чому? Діло в тому, що Творець Всесвіту подарив нам земний рай, планету Земля. І він створив жінку і чоловіка. Функції їхні, жінки і чоловіка, це продовження щасливого життя. А щоб мати щастя, то треба любити один другого,
и обниматься. А бы с кем этого не сделаешь. А любимый человек должен быть всегда рядом, чтобы вот как раз-таки не было тех моментов, когда грустно. И я считаю, что если человек любимый, то обнимать его нужно постоянно, качественно, регулярно, с любовью, надеждой на то, что он тебя тоже взаимно обнимет. Житие в этом и заключается, как без женки и без не обнимать. Но я не представляю, как говорится, без весны. Погода, чтобы у погоды не было весны или такие, как говорится, время зимы. Так же, как жінку нужно обнимать, чтобы почувствовать, что ты живешь. Тож не шкодуйте обіймів. Більше новин не пропустіть вже о 15:00. Далі продовження програми «Київ Лайв». Залишайтеся з нами.